Привіт, я Василь Чубаклець. Це відеокурс «Німецька для початківців». Це наш 9-й урок, і в якому ми закріпимо знання, отримані у попередніх уроках. Отже, повторюємо фрази. Woher kommen Sie? Звідки ви? Ich komme aus England. Я з Англії. Wo leben Sie? Де ви живете? Ich lebe in Italien. Я живу в Італії. Ich spreche Englisch. Я розмовляю англійською. Ich bin Ukrainer. Я українець. Ich bin Amerikanerin. Я американка. English – англійський. Spanish – іспанський. Französisch – французький. Italienisch – італійський. Йдемо далі. Працюємо з реченнями. Wir kommen aus Österreich. Ми з Австрії. Lebt in Spanien? Він живе в Іспанії. Sie leben gerne in der Schweiz. Їм подобається жити в Швейцарії. Giuseppe ist Italiener und Claudia ist Spanierin. Giuseppe італієць, а Claudia іспанка. Angela ist Deutsche und Luke ist Franzose. Ангела – німкеня, а Люк – француз. Ich spreche Englisch und Deutsch. Я розмовляю англійською та німецькою. Працюємо з діалогом. Наша знайома вже добре знайома Олена Булка знайомиться з сусідом у літаку. Hallo, ich bin Lena. Sprichst du Deutsch? Привіт, я Лена. Ти розмовляєш німецькою? Hallo, ich bin Bill. Ich bin Engländer, aber ich spreche etwas Deutsch. Привіт, я Білл. Я англієць, але я розмовляю трохи німецькою. Woher kommst du in England? Звідки ти в Англії? Ich komme aus Manchester, aber ich lebe in London. Я з Манчестера, але я живу в Лондоні. Lebst du in Kiev? Ти живеш у Києві? Nein, meine Eltern und ich, wir leben in Житомир. Ні, мої батьки та я, ми живемо в Житомирі. Sprichst du Ukrainisch? Ти розмовляєш українською? Я, natürlich. Так, звісно. Отже, ідемо далі. Працюємо з дієсловом kommen. Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Du kommst aus der Schweiz. Du kommst aus der Schweiz. Ти зі Швейцарії. Kommt aus den USA. Він зі Сполучених Штатів Америки. Sie kommt aus England. Вона з Англії. Wir kommen aus der Ukraine. Ми з України. Ihr kommt aus der Türkei. Ви з Турції. Sie kommen aus Australia. Вони з Австралії чи ви ввічливе з Австралії. Працюємо з дієсловом sprechen. Ich spreche Ukrainisch. Я розмовляю українською. Du sprichst Englisch. Ти розмовляєш англійською. Spricht Französisch. Він розмовляє французькою. Sie spricht Deutsch. Вона розмовляє німецькою. Wir sprechen Ukrainisch. Ми розмовляємо українською. Ich spreche Türkisch. Ви розмовляєте турецькою. Sie sprechen Spanisch. Вони розмовляють іспанською. Або ви ввічливе розмовляєте іспанською. Отже, на цьому наш 9-й урок, 9-те відео добігає кінця. Я, як завжди, прошу вас попрацювати самостійно зі словами та фразами з цього відео. Можна ввести їх в Google Translator. Це одночасно буде і тренуванням у написанні, і ви одночасно зможете почути, як вимовляють ці слова та фрази native speakers. От. А на цьому ми
закінчимо наш 9-й урок. Дуже дякую вам, що дивилися, дякую за увагу, і в нашому наступному відео ми продовжимо вивчати німецьку мову.